Олег Вікторович Шинкаренко – письменник, перекладач, блогер, журналіст. Народився 20 лютого 1976 року у Запоріжжі. Закінчив Запорізьку інженерну академію, класичний приватний університет і Міжнародну академію журналістики в Гамбурзі. Працював інженером тепломереж, кореспондентом запорізьких видань. У 2008-му переїхав до Києва. Під час Євромайдану написав багато статей про події в Україні для американських сайтів та інших міжнародних проєктів. З 2013-го працює на громадському радіо. У 2014 році видав роман «Кагарлик», у 2016-му – роман «Перші українські роботи», у 2017-му – «Череп». Мав справи з СБУ за негативні відгуки чинного тоді президента Януковича. Захоплюється музикою, кіно, пише сценарії, знімає відео, багато мандрує світом, називає себе найдорожчим письменником України. Вітаю на 9-му каналі проєкт «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. Сьогодні у мене в гостях пан Олег Шинкаренко. Доброго дня. Доброго дня. Він письменник, але я не одразу почну розмовляти з ним про його літературу. Як завжди, про дитинство, але спочатку. Чи називають вас пан часто в житті? Пан? Ні, здається, не часто. Я не пам'ятаю, коли це останній раз було. А подобається звертання пан? Кажіть, як є. Ну, мабуть, я би до цього поставився байдуже. Пан – це просто українська форма містер. Тобто нормально, не пафосно, без конотацій, так? Так. Пан та й пан. Добре. Тоді будемо просто по імені. Ви народилися в Запоріжжі. Ви відчуваєте свою спорідненість із Запоріжжям зараз? Ні, не відчуваю. Я вже живу другий рік в Ірпіні. Це містечко біля Києва, і відчуваю себе мешканцем Ірпіня. Тобто, там, де ви живете тут і тепер, ви споріднюєтесь з цим місцем? Так, да, да. Якщо б я зараз переїхав в Шанхай, то я, мабуть, відчув би себе мешканцем Шанхаю одразу. Це швидко відбувається з вами? Ну, я думаю, що за рік би це відбулося точно. Тобто, нормально. Добре, дитинство. От якби вас спитали, Олеже, дитинство, які його епітети для вас, які його ознаки, от саме вашого дитинства? Ну, так, дуже швидко, важко відповісти на це питання. Ознаки мого дитинства? Ну, мабуть, очікування, да. Я всі перші 30 років свого життя я очікував невідомо на що, і нарешті на 31-му я зрозумів, що, власне, саме треба робити. І в дитинстві це відбувалося також, да, очікування, да. Чого? Час тягнувся, і я очікував, чимось таким займався перед тим, як щось зробити, але я весь час не знав, що. І до 30 років я так і не зміг цього вирішити. Тобто, ви не з тих людей, хто вважає, що вибір треба робити раз і назавжди? Ну, його треба робити, коли він є, а коли його нема, то просто залишається очікувати. Як цікаво, ви філософ. Ким ви мріяли бути в дитинстві, пам'ятаєте? Ну, я пам'ятаю, що, мабуть, років 12, я з 12 років приблизно я мріяв бути письменником. Ви знали, що існує така професія – письменник? Ну, звісно, я ж читав книжки десь років з 5. Ну, я теж читала книжки, теж з 5 чи з 4, але мені завжди здавалося, що письменники, ну, це такі, що це не професія, що це таке, знаєте, як з неба там зійшло, да, і є така окрема каста людей, які пишуть книжки, і вона недосяжна. Але це не професія. Ну, звісно, ніхто не працює письменником. Насправді, письменниками вдається працювати заледве, може, одні соті з відсотка, з 1% всіх письменників на світі. А всі інші працюють, так би мовити, райтерами, як би сказали, скажімо, в Америці. Тобто, ти пишеш абсолютно все. Сьогодні ти рекламуєш чайники, завтра ти працюєш в піар-агенції, післязавтра ти знімаєш відеоролики, потім подкасти, потім пишеш статті, потім робиш відеорепортаж із Конституційного суду України, як я це робив позавчора.
потім післязавтра їдеш в якийсь там Дарницький районний суд, щоб зробити звідти репортаж або ще щось таке. Ну, тобто ти постійно знаходишся в медіасередовищі і працюєш в ньому, робиш все, що завгодно. І ну, якщо ти письменник, то не обов'язково ти маєш писати фікшн, от як я сьогодні привіз три романи. Треба писати і нон-фікшн. І треба якомога більше писати. І ну, насправді це дуже активна робота, треба писати постійно, щодня, дуже багато і компетентно. І тільки так ти зможеш більш-менш заробляти таку суму, щоб тобі вистачило на життя. Тобто, як багато взагалі вам доводиться писати щодня? Так, дуже багато. Письменник і райтер, чим вони, от як пересічному, скажімо там, слухачеві, глядачеві, читачеві, поясніть, чим він відрізняється? Тому, ну, що... дуже просто, скажімо, візьмемо Селінджера. Він написав за своє життя декілька оповідань, і там дві-три повісті, і один роман. І більше він все своє життя нічим не займався. Цей його роман перевидається, і йому капає на картку гонорар. І цей гонорар йому капав десь років 40-50. І він був настільки великим, що можна було взагалі нічим не займатися, купити собі будинок, машину собі нову купляти кожні там 5 років, наприклад. То він письменник? Оце письменник, так. Да. А якщо ти не можеш собі дозволити, якщо ти не заробляєш мільйон доларів на рік, значить ти, скажімо, в американських масштабах там, а в наших це, звісно, значно менша сума, там, не знаю, може там тисяч там 100 на рік, 200. Якщо ти не заробляєш тих грошей зі своїх книжок, значить ти будеш працювати райтером. Тобто ти будеш писати все, що завгодно поруч із своїми книжками. Тобто письменництво – це мистецтво, решта – то ремесло. Правильно я вас розумію? Райтерство, тобто, да? Тобто, ну, ти можеш райтерством заробити собі фінансову подушку для того, щоб вивільнити час і займатися таким розкошем, як письменництво. Чи не так? Ну, мабуть, так, да. Мабуть, скажімо так, менш творчі форми письма, вони підтримують більш творчі форми. Угу. Ось так. О, ви так коротко дуже все сформулювали. Це так саме розповідав лауреат Букерівської премії, останній, я про нього читав, що він написав спочатку три нонфікшн книжки, вони продалися хорошим таким тиражем, і йому це принесло досить таки значну суму, і він зміг потім після цього вже четверту і п'яту написати фікшн книжку, яка вже так не продавалася, зате вона була, звісно, він туди вклав своє власну фантазію, якісь свої думки, тобто це вже не була така документальна робота, така наполовину журналістка, скажімо так. Що читали в дитинстві? Тому що зараз діти захоплюються переважно фентезі, ну в масі, да? Тому що це популяризується, це рекламується, історія з Гаррі Поттером взагалі там змінила дещо читацький світ. До речі, вчора Гаррі Поттеру 20 років виповнилося. Мені здається, що це було вчора, а вже аж 20 років. Я так його навіть і не прочитав. Але ми читали інші книжки. Так, що, да. От що ви читали? Моя що... перша українська книжка – це були казки Вільгельма Гауфа. Мені їх мати читала, потім я їх сам читав. Це досить такі сюрреалістичні казки. Я би сказав, це якісь казки жахів. Угу. Такі. Ну і ще у мене було багато тоненьких книжок. Це був український переклад Гауфа? Український переклад. Так. Він досі у мене зберігся. Видавництво «Дніпро», здається, 78-й рік або якийсь такий. От. А потім ще у мене було багато дуже тонких книжок російською мовою. Половина з них була про природу, всякі там Прішвини і таке інше. Біанки. А половина про революцію в Москві. І ще в мене була страшенно товста книжка така для того мого віку. Це був роман Леоніда Жарікова «Повість о суровом друге». Про те, як комуністична влада встановлювалася на Донбасі. І ви все це читали? Да, да. І після того вам закрутило писати антиутопії, я так розумію. Це вам дало в дитинстві все. Ну, мабуть, все ж таки. Я би не називав свої книжки антиутопіями. Я все-таки волію називати це сатиричним агрокіберпанком або різноманітні форми такі гібридної сатири. Добре, десь 12 років ви захотіли стати письменником. Ви знали, куди йти вчитися, як взагалі це виглядає, що з вами буде далі? Це, чи це просто як так не зайшло і все? Ні, я приблизно до 2006 року писав просто
для себе і думав, що вже я ніколи не стану письменником, але так і буду продовжувати писати для себе. Буду райтером, да? Ні, не райтером. Я тоді працював інженером в тепломережах. Я думав, що я все життя буду працювати інженером в тепломережах, а вечорами буду писати і читати це своїм друзям, і так буде до самого кінця. А потім я надіслав своє оповідання на літературний конкурс у Київ, видавництво «Смолоскип», виграв там премію, вони видали мою книжку, заплатили гонорар. І на той момент я подумав, що мені краще покинути інженерну спеціальність і займатися чимось ближче до літератури і до писання. І тоді мені спало на думку, я тоді ще не знав, що це називається райтер, але я подумав, що треба весь час якимось чином заробляти письмом. І тоді якраз в Запоріжжі почали відкриватися масово різноманітні газети, вони платили досить таки непогані гонорари, порівняно з іншими професіями, які я міг тоді собі дозволити працювати. От, і я так і став журналістом, потім переїхав до Києва, потім навчився знімати відео, записувати подкасти, фотографувати, писати з англійською мовою. Я тоді ще закінчив університет як перекладач з англійської мови. Скільки у вас освіт вищих? Дві. Інженер з автоматики і перекладач з англійської мови. А чому пішли на інженера? Ну, ясно, що там 10 клас закінчили і щось треба робити, да? Це була так порада від батьків, чи це, ну, було якесь таке бажання реалізувати? Я думаю, що я, скоріше, був настільки зосереджений на літературі, що мене все інше просто взагалі не цікавило. Просто, тому ви пішли на інженерну спеціальність? Так, можна стати ким завгодно, аби продовжувати писати. Але ж треба було добре здати там екзамени з фізики, математики, я не це знаю. Це не проблема. Вам це давалося? Там, все це добре? Не складні всі екзамени, вся ця фізика, математика. Там рівень екзамінаційний не такий, як би там сказав, це не Оксфорд був, Запорізький, як це тоді називалося, Запорізька державна інженерна академія. А батьки у вас творчі люди? Ні, не творчі. Інженери? Ні, не інженери, робітники. Зрозуміло. А якось схвалювали оце ваше бажання читати і писати? Ну, мабуть, схвалювали, але я не особливо цікавився їх думкою. Нічого собі. Ви така волелюбна була дитина? Ну, я думаю, що вони не особливо намагалися на мене впливати. Я думаю, що їм було все одно. Це прекрасно, що вони не впливали, тому що ми маємо сьогодні письменника Олега Шинкаренка. Ми знаємо, як багато, ну, в дитинстві буває таких речей, коли ламають через коліно і кажуть: ні, ти будеш балериною, да? Тому що я не реалізувала свою мрію. Добре, отже, інженер Олег Шинкаренко продовжує мріяти писати. І якщо я вірно зрозуміла, ви то і пішли на інженерний фах, аби мати там вільний час для написання. Взагалі, робота інженером, вона давала теми, вона надихала написання? Чи ваша фантазія десь в іншому боці? Я написав декілька оповідань, в яких були персонажі з мого оточення в ті часи, так. Ага, але це не були класичні робітничі романи, так? Ні, не були. Я пам'ятаю, що я написав таку поему в манері Джефрі Чосера, середньовічною такою давньоукраїнською мовою, про те, як один слюсар якийсь або електрозварювальник щось там таке монтував на трубі. На жаль, вона була вже втрачена, ця поема, я її не можу тепер знайти. Але ж рукописи не горять, значить десь вона є. Так, да, можливо. А в школі писали твори добре, хвалили вас? Ну, я би не сказав, що якісь там я писав ідеальні твори, я, чесно кажучи, не пам'ятаю точно. Ну, дозволялося тоді в школі, у вашій школі, якісь там політ думки? Чи Чіпка Варениченко – це такий там негативний персонаж? Треба було розкривати якісь, мені здається, наскільки я пам'ятаю, певні теми. І, тобто, писати за якимось певним планом. А вільні теми були ж? Я вже не пам'ятаю. Це було так давно, я не пам'ятаю навіть, з ким я навчався в школі. Ну, добре. Отже, маємо три книжки зараз тут перед нами. Це хронологічно «Кагарлик», далі це «Перші українські роботи» і «Череп». Дуже стильно видано. Ви взагалі контролюєте, як видається, що видається? Ви впливаєте на стиль, на оформлення? Ви диктуєте? Чи ви дозволяєте вашим агентам, якщо вони у вас є, вирішувати це? Взагалі, як це відбувається? Як, от ви пам'ятаєте, коли ви вперше взяли свою книжку в руки, першу, надруковану? Що це було?
Це була збірка оповідань, як зникнути повністю. Я фактично знайшов, у мене є приятель-художник, я взяв один з його малюнків, потім я придумав концепцію обкладинки і віддав її дизайнеру, і дизайнер зробила приблизно те, що я хотів, але я би сьогодні не сказав, що це була хороша обкладинка. А от обкладинка свіжої книжки «Череп», я її повністю придумав сам. Просто власник мого видавництва, мій видавець, він же і власник дизайнерської фірми. І власне, він цю обкладинку і зробив за моїм ескізом. Я приблизно сказав, яка вона має бути. Ну, ви взагалі вимогливий автор, скажімо так, до видання? До того, який шрифт, який папір, які обкладинки, які малюнки взагалі? Ну, раніше я був невимогливий, мені було все одно. А тепер я бачу, що це дуже важливо. І мені пощастило, що мій видавець настільки добре розбирається в дизайні, і у нього такий прекрасний смак. Скільки зараз виданих книжок, якими ви задоволені? Ну, от якраз оці три книжки, я ними майже повністю задоволений. Угу. Добре. Скажіть мені таку річ, письменник має бути начитаним? Чи це не обов'язкова річ і важливі зовсім інші риси? Ну, це дивлячись, про якого письменника йдеться, які ти перед собою ставиш задачі. Тобто, якщо це письменник, який робить таку масову літературу без амбіцій, яка просто спрямована на задоволення якихось таких повсякденних потреб, то, звісно, йому не обов'язково бути начитаним і не обов'язково навіть знати той предмет, про який він пише. От, тому що люди, які його будуть читати, у них немає таких потреб, щоб, власне, заглиблюватися в якісь деталі його книжок. От, а якщо у письменника є амбіції, якщо він хоче робити відкриття, і якщо він пише специфічні романи на специфічні теми, то йому треба постійно, щодня, буквально кожну годину поновлювати свої знання на цю тему, постійно про це читати і заглиблюватись. Ви прокидалися знаменитим вже? Як вам здається? Ну, не знаю, мабуть, ні. Я не знаю, що це може означати. Ну, знаєте, коли ви прокидаєтесь, а вам кажуть, ой, дивись, тату, тут про тебе в газеті написали, а тут тебе по телебаченню показують. Так це відбувається. А тут я сьогодні бачив, що мама там однокласника з твоєю книжкою стояла. Ну, так це відбувається вже давно, може, вже років 7. Так, значить, вже прокинувся знаменитим, вже знаменитий письменник. Взагалі, ви кажете про себе, ну, я розумію, що ви з певною, може, там, самоіронією це кажете, ви називаєте себе одним із найдорожчих письменників України. Що це означає? Це означає, що мої книжки виходять дуже таким, ну, не дуже, порівняно маленьким тиражем, і тому вони дорого коштують. Чим більше тираж книжки, тим вона коштує дешевше. Ага, а можна видавати більшим? Ну, можна, але більше навряд чи хто купить. Тобто, ви видаєте таким тиражем, про який ви впевнено знаєте, що він не я видаю, а мій видавець видає. Він приблизно розрахував, скільки треба надрукувати книжок, щоб їх точно розкупили хоча б протягом 2 років, скажімо. Ну, розкуповують? Так, да, от Кагарлик уже майже весь продався. Чудово, тобто ми тримаємо в руках один із останніх екземплярів. Одна із останніх копій другого видання. Взагалі дуже класно видано, хоча це не така, знаєте, дубова обкладинка, але все одно вона така, до якої хочеться доторкатися обережно, а не там засовувати там, її там, в якусь там торбу, знаєте, там жмакати. От, ну, я не скажу, що це витвір мистецтва, так, але це річ естетична. Ви вже сказали, що ви цьому віддаєте багато уваги, це важливо. Взагалі, вам щось говорили читачі, там просто якісь там стройні люди, саме про естетику ваших книжок? Що їх видно на полицях, наприклад, чи вони звертають на них увагу? Ну так, як сказав мій видавець, як тільки що «Череп» вийшов з типографії, і це було на книжковому арсеналі, що каже, така обкладинка, як вирви око прямо. Така небезпечно виглядає, да, до речі. Видно здалеку. Видно здалеку, добре. В шкільній програмі ще не вивчають вас? Бо декілька, наприклад, дніпровських авторів нещодавно увійшли в частину позакласного читання. Вас ще там нема?
Я знаю, що є такий американець Меті Олсон Рой, який переїхав жити в Люксембург і отримав люксембурзьке громадянство. І він поступив на курс якогось літературної майстерності в Оксфорді. І він там пише за моїм романом «Кагарлик» якусь наукову роботу, чи лабораторну, чи якесь дослідження. От він брав у мене інтерв'ю з цього приводу. Плюс ще в Києві є такий університет. Здається, це університет Грінченка, якщо я не плутаю, не помиляюся. І одна з його викладачок, яка викладає там англійську мову, вона купила на Амазоні англійський переклад Кагарлика і український, і займається порівняльним аналізом, що, власне, відбулося з українським текстом при його перетворенні в англійський. А хто перекладав? Ви самі? Стівен Комарніцький. Але ж ви ж чудово володієте англійською. Ні, я дуже погано володію англійською. А ви ж закінчили факультет. Ні, це нічого не дає. Щоб добре володіти мовою, треба хоча б роки 3, а може й більше, прожити в мовному середовищі. Угу. Писати англійською ви не пробували? От я можу писати англійською прекрасно і читати, і перекладати, але це все буде непрофесійно. Тобто носій мови одразу зрозуміє, що щось не так. І це буде такий неприємний такий експірієнс для нього. Тобто, що якщо він прочитає те, що я пишу, він все зрозуміє, але він зрозуміє, він побачить, що це дуже кострубато і не по-англійськи написано. Угу. Все одно я себе видам. Не з першого речення, так з другого або з третього. Угу. От так от відкриваєш одразу, да? Палітурку, і бачиш, Путін давно умер, а то, чим ти так восхищаєшся, це марафон. Отак. Хоп і афоризм одразу. Але ж це книжка не про Путіна. Ні, не про Путіна. Хоча Путін – це один з її персонажів. Угу. Він не герой, а саме персонаж. Так. Взагалі, сьогодення, сучасність, так, те, що відбувається в світі, в тому числі і з Україною. Ну, це ж таке негативне натхнення, правда ж? Так. Воно ж не надихає створювати якісь, ну, величні, епічні якісь такі речі. Є речі зараз в Україні, які варто вспівувати, так? Героїзм там певний. Просто людей. Цей героїзм в літературі, він виглядає трохи фальшиво, я би сказав так. Чому? Ну, він якийсь такий несправжній, він не викликає довіри. Оспівування героїзму... людей, які воюють, наприклад, чи що саме ви маєте на увазі? Так, оспівування героїзму, воно якесь виглядає в літературі не по-справжньому якось це. Натягнуто трошки. Ну, да, воно якось все неправдиво, як мені здається. Тобто, ну, на мою думку, треба більш критично ставитися до всього, що відбувається. А коли людина пише пафосний такий героїчний роман про подвиги героїв, то вона, в неї вибір фарб, у неї він дуже обмежений, і картинка виходить пласка. Ну так, виходить, що він ставить собі таку планку, що на півтони неможливі, да? Це герой, або це антигерой. І тому герої виходять такими картонними, такими несправжніми. Але ж ваші герої, ну, я не скажу, що це там карикатура, скажімо так, да? Але це така згущена типізація все-таки, да? Так, так. Чому саме цей стиль, чому саме такі літературні прийоми вас приваблюють? Ну, я просто завжди був налаштований критично, і тому, а в літературі критика – це головним чином сатира. Тому сатира – це найбільш зручний для мене жанр. Ну, звісно, це не така сатира, яка буває на естраді. Це зовсім іншого порядку сатира. От одна з критиків, яка вже пише другу статтю про мої книжки, вона порівняла череп з Кандідом Вольтера. Я його ще раз перечитав і зрозумів, що вона має рацію. Дійсно, цей письменник мені дуже близький. Особливо, це приємне порівняння. Особливо цей його Кандід – це прямо те, що, чим я і займаюся зараз. Угу. Взагалі, із письменників, ну, сатиричний жанр і взагалі сатира, він, хвилеподібно в літературі з'являється, в такі гострі якісь моменти, там, починаючи від Рабле, мабуть, або там ще раніше, так? Найкращі взагалі романи про війну, вони сатиричні. Пригадайте, це «Бравий вояка Швейк», це цей «Catch-22», там просто люди в трагічних ситуаціях, там є, звісно, у них багато героїзму, але письменники все зображують як таку комедію, фельєтон.
Вони не ставляться до цього серйозно. І тому ці персонажі, вони краще запам'ятовуються, і вони виходять живішими. І вони довше живуть в літературі, звісно. А вам не закидають зараз того, що ну такі часи пафосні, в принципі, да, складні. Нам треба якось примножувати, ну, скажімо, патріотичні ідеї, таке інше. А ви пишете сатиру на дійсність, ну, і в тому числі і на сучасну Україну, і на сучасних українців також. Так, да. Я розумію, що треба з люстром в руках дивитися на нас, але ж це далеко не всі сприймають адекватно. Ну, патріотизму можуть бути різноманітні джерела. Тобто для цього не обов'язково вдягати вишиванку і йти, я не знаю, щось таке робити, що виглядає як патріотичне, там, я не знаю, наприклад, закласти цеглинами Сбербанк Росії в центрі Києва. Я думаю, що це не дуже патріотичне діяння. Можна для України зробити щось набагато корисніше. Наприклад? Ну, наприклад, написати роман «Кагарлик» або «Перші українські роботи». Говорити правду такою, яка вона є. Це патріотично? Ну, так, да. Якщо просто можна локалізувати і зрозуміти, що таке правда. Про це, до речі, йдеться в моєму романі «Череп». Угу. Там два журналісти, ну, вірніше, один герой сперечається з журналістом, що він каже журналісту, але ж ти пишеш, те, що ти пишеш, це не зовсім правда. Він каже, так, але це не зовсім і не правда. Це такий типовий маніпулятивний прийом, про який йдеться в цьому романі. Тобто ми кажемо не всю правду. Скажімо так, Боже, Кагарлик падає. Справа в тому, що всю правду сказати і неможливо, навіть просто фізично, і вона нікому і не потрібна, вся ця правда. Ми її не знаємо. Наприклад, якщо казати про цей підрив автомашини, що сьогодні в Києві відбувся, чомусь ніхто не каже, скільки бензину було в баку цієї машини. А значить що? Значить всі статті про це неправдиві. Або ніхто не каже, якого року випуску була ця машина. А в принципі це читачам і не потрібно. От. Але цим користуються пропагандисти. Вони кажуть, ну от бачите, журналісти, яких ми називаємо правдивими, вони все ж таки кажуть не всю правду. Замовчують щось. Да, да, але да. Чи спеціально навмисно це вони роблять чи ні, ну тут же ж невідомо, правда? Так, да. І на цьому, власне, вся маніпуляція пропаганди і побудована. Ви ще й журналіст. І тому тема різниці між журналістикою і пропагандою вам теж не чужа. І так. Ті книжки, які ви пишете, вони певною мірою теж журналістські. Це така ефемістична, скажімо так, образна журналістика, але речі дуже впізнавані. Тобто ви пишете про реальні речі, переносячи їх в якісь, ну, я намагаюся їх поставити, фантастичні, скажімо так, я намагаюся поставити ситуації їх таким чином, щоб було видно, що у них всередині. Mm-hmm. Тобто у кожної речі є така певний ракурс, де є така величезна дірка і можна заглянути всередину, тільки її треба повернути таким чином, поставити. Тому у всіх моїх книжках речі трошки повернуті або взагалі перевернуті. Угу. Вони виглядають дуже дивно, але зате краще видно, що в них там всередині. Угу. Тобто, якщо ми нашу дійсність, да, перевернемо догори дригом, ми... То можна буде заглянути в такий куточок, в який, власне, ніхто раніше не заглядав і не бачить, що ж там насправді. Ну, це як, знаєте, як, схоже на те, як дитина перегортає ляльку, да, і під спідницею там дуже пишною якісь такі пластмасові речі, да, які так, в людей так ти не зустрінеш, і дитина дуже дивується, як це може бути. Або так взагалі може розібрати, щоб подивитися, що там всередині. Ви розбираєте життя на запчастини? Так, розбираю. Які, яких, скажімо так, яких запчастин, на вашу думку, сьогодні не вистачає Україні, щоб машина поїхала нормально? Машина держави, скажімо так, нашої, да? То я думаю, всього вистачає, і вона, в принципі, вже і їде нормально. Тобто все відбувається так само, як в якійсь там іншій державі. Особливо ми від якоїсь там Словаччини дуже сильно не відрізняємося. Тобто залежить це від того, хто за кермом? Запчастини одні й ті ж? Ну, як? Ну, так, да, звісно, залежить від того, хто за кермом. Просто я би сказав, що особливо великої різниці сьогодні між Україною і якоюсь східноєвропейською країною зараз не існує. А українці ж кажуть інше. Кажуть, як ми там погано живемо, страшне, зарплат
ти низькі, економіка в занепаді, от Європа, ото да, ото клас. Без віз, знов таки, да? Треба їхати, дивитися, вчитися або залишатися. Що ви про це кажете? Ні, ну різниця ж головна в цьому, в рівні ВВП, тобто, чим головна різниця в тому, що ця продукція, яка виробляється в Європі, вона просто набагато дорожче коштує. Вони можуть її продавати набагато дорожче, ніж ми свою продукцію. Тому у них ВВП більше, і вони можуть цього ВВП більше платити податків і більше відправляти на соціальні всі ці нужди. І тому там виходить, що власне зарплати у них порівняно з цінами виходять вище, ніж у нас. Ми поки що не можемо свою продукцію продавати за ті ціни, тому що ми такої високотехнологічної продукції не виробляємо. О, ми знайшли ту запчастину, якої не вистачає, бачите? Ну, я про це статтю навіть писав, чому в Україні зарплати нижчі приблизно в 2-3 рази, ніж в Європі. Ну і якщо порівнювати з Німеччиною там або з Норвегією, то взагалі там в 5-6 разів. Тому що ми, наше ВВП нижче, отак от якраз приблизно на той самий процент. Перші українські роботи. Розкажіть про цю книжку. Що, от, яким чином, крім обкладинки, ви б зацікавили читача, якщо коротко, бо наші люди не дуже люблять там слухати довгі анотації. В українській літературі відсутній такий дискурс про штучний інтелект, про роботів на такому досить прогресивному рівні, як це було, скажімо, в Польщі з його казками роботів Станіслава Лема, або в Америці з кіберпанком, там з Філіпом Діком, цим його романом «Do Android Stream About Electric Chips». Of Electric Ships. От. І цього у нас немає. Я думаю, що це страшенний такий пробіл. Я дуже поспішав, щоб цей пробіл якомога швидше заповнити. Ну, можливо, я надто швидко писав цей роман. Насправді, я почав його писати в 2006-му, а закінчив у 2016-му. Що надихнуло саме на нього? Ну, мабуть, ж не те, що ця ніша не заповнена. Щось інше, мабуть, все-таки. Ну, спочатку, 10 років тому, це був роман про те, як жінка зраджує з роботом чоловіку. От. Але я написав десь сторінок 25-30 і не знав, про що далі писати. Ну, от вона зраджує і все, що далі. А його звільнили з роботи, бо взяли замість нього робота. І що? І що? Яке може бути розвиток? Але через 10 років я зрозумів, що може бути. З'явилася величезна кількість різноманітних тем. Я прочитав багато сучасних праць, пов'язаних зі штучним інтелектом. Це і «Его-тунель» Томаса Мецингера, і ще дуже багато різноманітних книжок. І багато різноманітних подій трапилося, які якраз підходили в мій роман. І вийшла така ціла низка скетчів, вважаю, можливо, в манері Монті Пайтона, такі короткі анекдоти, може там по 5-10 сторінок, про зіткнення роботів і людей. Цікаво дуже. Тобто, все-таки важливо бути начитаним і дивитися, що взагалі там відбувається в світі, в цій культурі. Да. Але в слов'янській літературі, в принципі, такого небагато, от стімпанківського такого підходу, якщо і є там у Лема, да, то це скоріше виняток, ніж правило. До речі, я читала у вас на сторінці у Фейсбук про вашу там зустріч з чоловіком, який сказав, що ви пишете як Лем, схоже на Лема, так? А, ні, це був просто мій читач. Ваш читач, звичайний читач, так? Ну, взагалі, Лема в Україні і там в Радянському Союзі читали, тому що це був один із таких доступних, скажімо так, да, фантастів в ті часи, разом там з Бредбері, наприклад, да? Ні, не те, щоб він був доступний, але в нього був такий стиль сатиричний, такий сатирико-критичний стиль, і це була сатирична фантастика, тобто саме те, чим я займаюся. Очевидно, тут і виникають аналогії про Лема, а мій британський перекладач Стівен Комарніцький, він каже, що Карлик на йому нагадує щось таке поміж Льюісом Керролом і Даніелем Дефо. Нічого собі. А вам хто ближчий? Льюіс Керрол чи Даніель Дефо? Мабуть, таки Льюіс Керрол. Мабуть, таки Керрол, я зрозуміла. Череп – це свіжина, скажімо так, да? Так. В літературі і в вашій творчості. Небезпечно видана книжка «Помаранчева», так, кидається у вічі. Розкажіть ще про неї. Останнім часом, останні декілька років, ми перебуваємо перед не лише під обстрілами, а також і перед такими медійними обстрілами, такою навалою медіапропаганди.
І ця новела, вона має таку непросту структуру. Я почав її вивчати. Наприклад, я прочитав в російській газеті статтю про те, що біатлоністка Олена Підгрушна, яка взагалі працює в Міністерстві молоді та спорту України, вона, значить, бере снайперську гвинтівку і їде відстрілювати мирних мешканців Новоросії. І мене здивувало, що звідки це взагалі все взялося. Я почав гуглити і з'ясував, що у цього феномена жінка, яка відстрілює на фронті чоловіків, тому що вона не чоловіків, а цих російських солдат, у цього феномена дуже довга історія, і вона розпочалася аж в 1992 році. Тоді російська окупаційна армія в Придністров'ї придумала такий міф про жінок, яких вони називали «білі колготки». Це снайпери, жінки молоді, приблизно від 18 до 25 років, які вдягають білі панчохи і йдуть вбивати російських солдат. І ці всі жінки, вони всі розмовляють з прибалтійським акцентом, бо вони всі або з Литви, або з Латвії. І це особливо огидно. І про ці білі колготки, цей міф, він був якийсь грандіозний. Про нього вийшло більше 10 романів. Навіть Кір Булачов написав у своєму романі про ці білі колготки. Хоча здавалося б, як він далекий від цього. Про них поеми писали ціле, все це є в інтернеті, можна відслідкувати. Тобто ноги ростуть з білих панчішок. І от уже 22 роки ця тема, вона розвивається і переноситься з країни в країну в російському медіапросторі. Здавалося б, до чого тут Підгрушна, да? Ну, да, да, да. От, і яка потужна тема. І таких тем дуже багато. От той же самий Прилєпін, його вже переклали там на 25 мов. Він читає лекції в інституті літературному імені Горького. Тобто він такий сучасний російський класик. І в той самий час він є імперіалістом, він їздить на фронт і вбиває там українських солдат. Я подумав, що всій цій навалі ми маємо щось протиставити. Тобто, якщо відбувається героїзація Новоросії, то ми маємо її якось розвінчати, ми маємо критикувати це і ми маємо дегероїзувати. Дегероїзувати, да. Ми маємо боротися з цим. І таким чином роман «Череп» – це така спроба показати, що насправді те, що там відбувається, воно не героїчне, а скоріше абсурдне і смішне. Ви кажете, що взагалі ідея цього руського міра, да, вона має ірраціональне коріння. Але ж, здається, вона росте ще з, ну, скажімо, з імперських ідей, з ідей там Київської Русі, коли треба було об'єднати під там прапором православ'я або там ще чогось і таке інше, і таким чином згуртувати і керувати натовпом людьми і таке інше. Чому ірраціональне коріння? Хіба тут немає раціональної ідеї насправді? Ні. Чи вона втрачена? Немає ніякої раціональної ідеї. Ну, тобто, звісно, коли тисячі років тому там Київ воював з Черніговом, то це було, звісно, раціонально тоді. Але ж зараз не 1017 рік, зараз 2017 рік. І сьогодні треба жити в реаліях сучасності. І, власне, намагатися жити в сучасності і чинити так, як зараз було би раціонально і логічно. А існує дуже багато людей, які тримаються за свої архаїчні погляди, які цілком ірраціональні. Тому що вони були логічні і раціональні колись давно, років 100 тому, 200, 300. А вони чомусь думають, що те, що було розумним 300 років тому, воно розумне і сьогодні. Це зовсім не так. І ці всі архаїчні і раціональні погляди, вони вносять в наше життя ірраціональність. І це ірраціональність, вона веде, власне, до руйнування життя. Ну, найпростіший спосіб взагалі внести ірраціональність у своє життя – це випити без закуски пляшку горілки, припустимо. Але ж на території України, як не прикро, але ж, ну, ніде правди діти, людей, які дотримуються ідеї руського міра або там ватних, як ми їх називаємо, ну, вони є. Я не знаю, наскільки їх багато, я не можу оцінити, я можу судити тільки там по своєму оточенню, там по якимось там соцмережам і новинам, вони є. І для них ваша книжка – це навіть не як ганчірка для бика, це взагалі страшенна провокація, пакльоп і таке інше. Чи
наскільки це безпечно, скажімо так, ваше спілкування з читачами, ваші зустрічі, на які можуть прийти і такі люди в тому числі? У вас були якісь такі інциденти? Ні, я з такими людьми не зустрічався. Думаю, що вони не цікавляться сучасною українською літературою. Тобто вас рятує те, що це люди, як правило, з не дуже широким кругозором і цікавістю до читання? Так, так. Я думаю, ну, я взагалі сумніваюся, що вони чимось цікавляться сучасним. Скоріше за все, вони читають спогади Суворова, або там якийсь, не знаю, 17-й том із зібрання творів Сталіна, або ще щось таке. Що має статися, щоб русський мір перестав існувати на території України? Мають всі вимерти, я не знаю, там щось іще, всіх закатати всіх в асфальт, як ми кажемо, чи ні, що? Ні, я думаю, що це приблизно та сама історія, що і з мезозойською ерою. Тобто, поки вони всі не вимруть, як мамонти, нічого хорошого чекати не доводиться. Тобто ми чекаємо, коли всі вимруть, але так. На мій жах існують молодіжні організації, які це пропагують. Що з ними робити? Ну, вони всі дуже маргінальні. Тобто я в них не бачу ніякого в них майбутнього. Тобто хай собі існують, нічого з того не буде, не так, виросте. Так. Ви багато їздите зараз, їздите не тільки Україною, так? Але і Україною ви їздите з книжками взагалі. Да? Яка картина світу відкривається очам парадоксального автора Олега Шинкаренка? Україна ще продовжує лишатися частиною цього руського міра, де би це не було. Причина тут дуже проста, тому що ми знаємо тільки українську і російську мову. Ніхто не вчить ні словацької, ні чеської, ні угорської, тим більше. Польську багато зараз вчать, ну, відносно багато. Ну, вчать, але вони нею мало користуються. Вони не цікавляться польськими якимись сайтами, що там відбувається в цих країнах. А вся увага зосереджена на тому, що відбувається в Україні і в Росії. От. Такий егоцентризм певний, так? Ні, не егоцентризм, а саме ця приєднаність ще поки що до російського міру, до цього руського міру. Це, звісно, дуже неприємно, небезпечно. Від цього треба якомога швидше позбавлятися. От. І, тому що, власне, там є корінь і раціональності, і архаїзму. Це саме те, та місцевість, та площина, яка нас тягне в минуле і яка руйнує наше життя. Тобто ви вважаєте, що варто вчити польську, словацьку, чеську? Якомога більше мов треба вчити, да, і їздити якомога частіше на захід, в Європу. І, тому що там люди вони живуть у 2017 році і хочуть жити у 2018. А ми ще в якому? А ми намагаємося з усіх з останніх сил утриматися в 2017, але нас постійно затягують якісь 80-ті роки минулого сторіччя. Так як це сталося власне з мешканцями містечка Кагарлик, які проголосували за депутата Олександра Онищенка, який їм привіз з Голлівуду Жана-Клода Ван Дамма в їх будинок культури. Ой, ну з виборами взагалі у нас страх. У нас то гречка, то Ван Дамм, то щось ще. Тобто всі ведуться на... Історія з Ван Даммом, вона ж реальна, ми ж знаємо, про кого мова. Так, так. Всі ведуться на якісь фокуси дуже старі, на якісь бородаті анекдоти. Ніхто не хоче жити в сучасності. Тобто виходить, що ми ніколи не виберемо... за кермо нашого автомобіля когось іншого. В якому сенсі? Ми ж вибираємо кожні 5 років іншого. Вибираємо, але ж, як то кажуть, ті ж яйця, але ж тільки в профілі. Зовсім все інше, абсолютно. Ні? Все інше? Ну. Тобто виведе нас ця крива кудись у 2018-2019? Це просто нас ніхто не може взяти за руку і вивезти. Кожен сам має себе виводити. Тобто треба постійно якісь робити щодня зусилля з цього приводу. Що вам дає оце пересування світом постійно? Ви багато їздите, я знаю. Ну, література і письменництво – це взагалі така річ, що якщо ти не Селінджер, ну і до Селінджера слава не одразу прийшла, коли він написав своє перше оповідання. Він приблизно там років 10-15 писав різноманітні журнали, потім сходив, повоював, його там ледве не вбили на війні. Він оце ж висаджувався в Нормандії там. От, з десантом. Ну так. І то йому пощастило. Ну, а взагалі, якщо ти не Селінджер, то тобі що, доводиться писати по роману на рік? Ну, краще писати по роману на рік, звісно. Ну, хоча б по роману на 2 роки і постійно з цими книжками подорожувати, їздити, влаштовувати презентації, ходити на телеканали, давати інтерв'ю. У вас виходить по роману на рік?
Поки що виходить, да. Ви вірний одному видавництву, Люта справа? Ну, так, да. От, якщо ти не будеш всього цього робити, ти випадеш просто з процесу. Соцмережі додають популярності? Да, звісно. Вас знають у соцмережах? Так, так. Зафренджуються потім після зустрічі, наприклад. Це, ну, ви всіх приймаєте в друзі? Всіх, кого я знаю, всіх приймаю. Ага, ну ми з вами в друзях, здається. Добре, наступна книжка коли? Я зараз задумав аж 3 книжки, над 2 вже працюю. Перша книжка, в якій я просунувся досить таки далеко, це роман, який називається «Бандера Дісторшн». Тобто такий спотворений Бандера. Це такий фантастично-сатирично-гумористичний роман про життя Степана Бандери, теж дуже незвичного ракурсу. Наприклад, там є епізод, коли дочка Степана Бандери йде по лісу в школу, це в Австрії, і дуже боїться вовків. Угу. Або, про червону шапочку. Або, наприклад, у Бандери була машина «Опель», дуже гарна, така модна. Він любив її фотографувати і потім друкував фотографії в підпільній лабораторії на Цепелінштрассе. А вам здається, що ця книжка якраз руському миру може сподобатись? Ні, вона абсолютно нонконформістська. І я намагаюся цією книжкою показати, яким Бандера був насправді, яке він місце займав взагалі в організації українських націоналістів. Тобто, що він був зовсім іншою фігурою, до якої ми звикли сьогодні. І показати це все зовсім з іншого боку. І взагалі-то сама фігура Бандери буде займати, і розповіді про нього будуть займати приблизно половину книжки. А ще одна книжка, вона буде відбуватися в різних просторах, там, на інших планетах навіть там. І вона буде дуже сюрреалістичною. І це все буде поєднано в такий рекурсивний такий сюжет, який буде нагадувати Тор або Бублик. І друга книжка – це нонфікшн про штучний інтелект. Я вже написав там сторінок 20. Там я буду писати про дрона Колобка і першого єврейського андроїда Голема і інших персонажів. О, я вже хочу її прочитати. Так, це буде дуже цікава книжка. План уже готовий. І я готую такий заділ, такий перший та приблизно 40 сторінок, після яких я зміг би підписати контракт з видавництвом. Угу. До Бандери трошки. Бандера гідний, на вашу думку, того, щоб його іменем називали вулиці, там якісь заклади? Бо у нас дуже там сперечаються. Нас хотіли міст назвати мостом Бандери. Головне з цим не переселити. Тобто було б дуже неприємно, якщо б в кожному українському місті десь там 3 або 4 якихось об'єкта називалися іменем Бандери. Бо це вже нагадує те, що відбулося з Леніном або з Дзержинським. Ну, це знати, то не здраво, це ясно. Да. Тобто культу створювати не варто, але в принципі можна, да? Ну, можна, звісно, да, називати іменем Бандери щось. Просто, щоб це цього не було, щоб це не сталося, як, скажімо, сталося на Закарпатті з Духновичем. Я коли їхав зі Сваляви в Мукачево в автобусі, що я не виглянув віконечко. Бюст Духновича. Ні, не бюст Духновича, ми просто постійно їдемо по вулиці Духновича. Тобто в усіх населених пунктах, в усіх селах обов'язково є центральна вулиця Духновича, і ти по ній постійно їдеш. Ну, це ж стовп русинської культури, він же ж один такий. Але ж можна ще когось знайти, щось таке придумати. Тобто герої мають бути різноманітні. Бюстів Духновича там таки багато, я знаю. Так, це точно. Я не знаю жодну людину, хто приїхала б з Закарпаття і не знала б, хто такий Духнович, тому що про нього говорять багато. Ну, я зрозуміла. Тобто, наступні книжки, на якусь наступну книжку, вже підписаний контракт чи ні? Чи ви поки що з цією їздити? Я ще не дійшов до такого, власне, до такого стану, щоб зі мною підписували контракт на ще поки не написану книжку. Я сподіваюся, що це станеться цього року. Та не може такого бути. Зазвичай я приношу тільки готовий рукопис, а там вже вирішують, публікувати його чи ні. Угу. Ну, але я сподіваюся, що цього року ситуація зміниться. Ну, це трошки мотивує, мені здається, коли з тобою зарані не підписали ще контракт, то ну, звісно, ти мусиш працювати. Ну, і ти знаєш, чого очікувати, якось взагалі планувати. Тобто, ти, коли книжка вже готова, ти не мусиш бігати по всіх видавництвах і пропонувати їм, щоб вони якомога швидше надрукували твій роман, бо ти не встигнеш до форуму видавців або до книжкового арсеналу. Угу. Ви любите комікси? Ні, не люблю. Не любите? Ні. Але те, що ви розповідаєте, наприклад, про Бандеру, так, от з цієї історії, з неї дуже легко зробити, наприклад, комікси, тому що це, ну, скажімо так,
гіпертрофований якийсь персонаж, так, якого якраз і дуже люблять автори коміксів, або там супергерой, або там суперзлодій, або ну, якийсь такий кумедний чоловічок. Ну, мабуть... якщо хтось за мотивами ваших книжок зробить комікси. Я думаю, що це просто така комікси, це така дуже маргінальна субкультура. І я нікого не бачив взагалі, щоб хтось він читав комікси або їх обговорював. Останній раз, коли я чув про комікси, це коли оця анархо-квір-ініціатива оце пройшлася по Києву з плакатом про громадянську війну. Вони сказали, що вони взяли цей плакат з якихось коміксів. І з цього я зробив висновок, що, мабуть, коміксами просто цікавляться якісь підлітки, які знаходяться в якихось таких дуже маргінальних, віддалених від нас субкультурах. Так їм і передамо, цим підліткам. На які мови вас перекладають? Ну, вже є переклад англійською, я сподіваюся, що цього року почнуть польською, чеською. А що там у вас з китайцями було? З китайцями, на жаль, поки що нічого, тому що я поки не знайшов виходу на цей ринок. Тобто я, звісно, їздив у Прагу і там розмовляв з китайськими видавцями, віддав їм синопсис, перекладений англійською мовою, але їх поки що не зацікавило. А це правда те, що ви написали, що вони спитали вас, чи є різниця між українською і російською мовами? Я вже не пам'ятаю, що я точно відповів, але те, що я написав, це було трохи відозмінено. Ну, в принципі, це має рацію якусь, да, що, скажімо так, українська і російська, на вашу думку, схожі так само, як китайська і японська. Але це був внутрішній протест, скажімо так, ваш? Та, чи ви справді було, так думаєте? Це було таке певне знущання. Що робити, щоб читали? Треба писати, щоб читали. Ну, просто це таке дуже загальне запитання. Хто? Ну, пам'ятаєте, раніше казали, Радянський Союз – найбільш читаюча країна в світі. Це було абсолютно голослівне твердження, ні з чим не пов'язане, ніхто не наводив ніяких статистичних даних, нічого абсолютно. Тобто це просто повний абсурд. Я так можу сказати, що Радянський Союз – це була країна, де більше за все людей грали на балалайках, припустимо. Або де більше за все вдягали лапті, скажімо. Тобто, на нашу думку, статистично у всі часи люди читають приблизно однаково, та ні, звісно, люди читають як все більше і більше. Ага. Просто я не розумію суть вашого питання. Ви, коли ви питаєте, що робити, щоб тебе читали, то треба одразу уточнити, щоб читав тебе хто. Тобто, наприклад, аудиторія Кокотюхи і Жадана, і моя, вони не перетинаються. А з ким перетинається ваша аудиторія, до речі? Ну, не знаю, це, мабуть, треба провести знову ж таки дослідження, але я відчуваю, що я не вписуюсь у ці канони, які вже були створені в українській літературі до мене. Вам подобається, коли до вашого імені доєднують, ну, є такі сильні епітети, як то там, парадоксальний, так? Там якийсь, я не знаю, екстраординарний. Там. Ну, звісно, це з погляду маркетингу дуже вигідно такі епітети, особливо коли вони звучать з уст дуже авторитетних критиків, вони дуже корисні для того, щоб їх винести на обкладинку. А, тобто ви це не самі придумали? Ну, звісно, ні, це все цитати. Але ж можна і самому написати там про себе, що він автор парадоксального роману, і нормально, ніхто ж не перевірить. Ну, те, що романи мої парадоксальні, це правда. Я це можу стверджувати, я можу сам так написати про себе. Вони дійсно парадоксальні. Я бажаю вам письменницького щастя. До речі, в чому письменницьке щастя? В тиражах, в накладах? Ну, воно складається з дуже багатьох різноманітних складових. Ну, можливо, в тому, що твої книжки комусь потрібні, і не просто комусь, а людям, яких ти поважаєш, принаймні. Ви зустрічали людей, скажімо так, в метро, в транспорті, десь на вулиці з вашими книжками? От просто, щоб йти повз і бачити? Ні, не зустрічав. Я бажаю, щоб це сталося. Хай не буде такого, знаєте, гіпертрофованого вашого щастя, щоб на кожному кроці, тому що це може розхолодити, мені здається. А ви, людина, мені так здалося, вимоглива і до світу, і до себе в тому числі. Ви себе за щось лаєте, як письменник, от
готова книжка, да? Ви всім задоволені в ній, всередині? Ну, Кагарликом я практично всім задоволений, да. Я дуже старався, коли його писав, і мені здається, там майже все вдалося. Є декілька таких слабких епізодів, які можна було б, мабуть, переписати. Може, я колись цим займуся якось на якомусь третьому виданні. От. Ну, звісно, найбільша моя проблема – це втрата робочого часу на різноманітні речі, які для мене не корисні. Наприклад? Ну, наприклад, на соціальні мережі. Але ж ми з вами домовилися, що вони також допомагають. Так. Ну, можна найняти собі якогось там розумного хлопця або там дівчину, яка буде вести ваші справи в соцмережах. Так, да. Як тільки я зароблю перший мільйон доларів, одразу так і зроблю. Добре, бачите, скоро буде якесь робоче місце, бо мені здається, той мільйон не за горами. Я дякую, що ви приїхали до Дніпра, приїжджайте ще. Я дякую, що ви пишете, не зупиняєтесь. Ну, тому що є що читати. До речі, я ж уже сказала, що я вже чекаю анонсованої вами книжки, то вже першу читачку ви вже собі заробили. Дякую. Це був Олег Шинкаренко, якого вважають парадоксальним українським письменником, письменником, якого не було давно в українській літературі, і поки що його ніша ні з ким не перетинається, він з цим погоджується. Після спілкування з ним я згодна також. Читайте, шукайте, звертайте увагу. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. До побачення. До побачення.